Друже, є розмова. Будь-яка тема – не проблема. Тож, друзі, як і анонсували, вже доєднався до нас наш гість. Сьогодні з нами Сергій Скоропадський, це засновник мережі сучасних дитячих спортивних клубів «Клан» і волонтер. Доброго ранку. Так, друзі, доброго ранку. Доброго ранку, пане Сергій. Хотіли вас спитати одразу, от ми представили вас, але чи можете ви трошки більше про себе розповісти? Як давно ви займаєтесь єдиноборствами? Чим саме ви займалися? Хто ви і звідки? І от чому вам так полюбився цей вид спорту? Да, дуже дякую, що запросили на ефір. Я Сергій Скоропадський, я засновник мережі спортивних дитячих сучасних клубів «Клан». У нас є волонтерські проекти для дітей, це програми реабілітації. І плюс я є керівник обласної федерації «Кіюшин-Карате» в Рівненській області. Я близько 15 років займаюся «Кіюшин-Карате». Колись я в 6 класі попав в секцію єдиноборств і зразу відчув якби любов до цього виду спорту, і так до цього часу залишився в цьому виду спорту. Угу. Супер, от ми також знаємо, Сергій, що ви християнин, і постає питання, от яка взагалі філософія закладена саме в східних єдиноборствах, і чи це нормально от християнам займатися цим і, в принципі, присвячувати багато часу на це? Угу. Дуже таке делікатне запитання, але дуже воно правильно, що ви його задаєте. Ми всі, кожен батько, кожна матір, яка приводить дитину до нас в зал, вона задає це запитання. І ми, я не можу відповісти за всі єдиноборства, але я можу розказати вам про той, скажімо так, філософський напрямок, який в наших спортзалах. Ми розділяємо на три таких компонента карате. Є сама техніка карате, це його прийоми, фізична підготовка і так далі. Ми її приймаємо в чистому виді. Це вид спорту кіюкшин-карате. Ми його в своїх залах тренуємо дітей. І, звичайно, в карате є етикет японський. Що це таке етикет? Це всі команди на японському, вся термінологія, назва ударів, рахунки, як зайти, як стати. Тобто весь процес етикетний, такої культури японської, ми теж її беремо. І третій компонент, який є саме от такий релігійний в східних єдиноборствах, ми в своїх напрямках ми його не приймаємо, так як Україна, вона вся є християнською, ми всі християни, незалежно від там деномінації. Нам трошки ця філософія не зрозуміла, тому ми в своїх секціях карате, в своїх напрямках ми беремо вид спорту, беремо етикет, але в нас християнські клуби по філософії, по сприйняттю. Дуже дякуємо за відповідь. А ось зараз, мені здається, чим далі, тим більше, ці єдиноборства, вони набирають популярності. Але насправді стільки різних видів спорту, стільки різних видів боротьби. Ось в чому практична користь саме від заняття єдиноборствами? В чому така суть і особливість? В сучасному світі є призма запиту. От в сучасному світі в батьків є запит на виховання сучасної, успішної, здорової, емоційно розвиненої, морально підготовленої дитини. І зараз батьки приходять з таким запитом, що їм потрібно, щоб дитина мала хоча б одну якісну вищу освіту, знала хоча б одну іноземну мову, щоб вона була здорова, щоб вона розуміла свої емоції, могла ними керувати, могла розуміти іншу людину, і щоб вона могла ставити перед собою цілі і їх досягати. Тобто запит в сучасному світі для батьків і для дітей – це запит на успіх. І тому, чому зараз так карате популярне? Тому що воно попадає під ці критерії, воно формує в дитині навик ставити досягти цілі. Ви скажете, як? В карате є система поясів, як ви знаєте, де дитина, яка приходить в карате, рухається від білого до чорного поясу. І чорний
чорний пояс – це майстерська ступінь, білий пояс – і це учнівська ступінь. І так само, як дитина рухається до свого чорного пояса, так само вона рухається по житті будь-з якою ціллю. Вона перед собою тримає велику ціль, як чорний пояс, але розуміє, що вона розбита на певні кусочки, там коричневий пояс, зелений і так далі. І коли дитина, займаючись карате, вона розуміє, як ставити велику ціль, при тому фокусуватися на конкретні задачі. Тобто ти тримаєш собі в голові побудувати будинок, але ти риєш котлован під фундамент. Ти ставиш перед собою, що ти от будеш спеціалістом, але ставиш перед собою завдання здати ЗНО, поступити в інститут. Тому заняття карате, воно це система мислення. Ми називаємо її декомпозитивне мислення. Коли ти щось велике, якісь велику ціль можеш розкласти на кусочки і сфокусуватися на конкретні задачі. Тому діти, які тренуються в наших секціях, вони всі вміють ставити великі цілі, але при тому тримати фокус на конкретні задачі. Угу. От, Сергій, ви згадали зараз про дітей, які займаються у вас, які ставлять цілі. І постає питання, з якого взагалі можна віку віддавати дітей ось на подібні секції? Можливо, є якісь поради, що цей вік якраз вже добре, цей, можливо, трішки зарано? У дитини починається формувати от якби характер і сила волі, і навик прийняття рішень з самого-самого малечку, з 3-4 років. І тому ми в нашій секції беремо дітей від 4 років. Пам'ятаю, що коли я був школярем, на будь-які єдиноборства брали з 12 років. Тобто 12 років це була мінімальна планка для того, щоб дитину взяли в секцію. В нашому зараз сучасних реаліях 12+, в нас це старша група. От у нас є група А, це дошкільнята, перший клас, є 8-11, це середня група, і 12+, це вже старші діти. Колись це були найменші діти. Тому світ швидко змінюється, запити змінюються, і так само карате нашого, скажімо так, нашого клану, воно теж трансформувалося під сучасні запити. Тому я рекомендую з 4 років віддавати дітей вже в секцію, щоб вони от росли, в них тоді немає, скажімо так, якогось такого стресу, вони спокійно собі набирають цю висоту, і саме карате від 4 років там до 7 років, воно наполовину складається з кіокушин карате, наполовину складається, ну, це система роботи з дитиною, складається з фізичної підготовки, з роботи координацією, з гімнастичної вправи, а вже з 8 років це вже повноцінне кіокушин карате. От в наших залах така система. Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо говорити про не тільки карате, а єдиноборство як більш широку категорію, можливо, ви можете порадити, як взагалі обрати якийсь напрямок? Тому що от ми сьогодні читали там близько 6 різних видів боротьби в цих єдиноборствах. Ось як обрати те, що пасуватиме для дитини більше? Угу. Колись мене запитав мій однокласник, приводити тебе дитину на карате? Я кажу: Євген, вибирай дитині не вид спорту, а вибирай дитині тренера. Тому що, якщо тренер зможе тобі за допомогою якогось іншого виду спорту, не в прив'язці навіть до єдиноборств, а взагалі якісь інші види спорту, поставити твоїй дитині оцей стержень моральний, вольовий і так далі, то вибирай саме цього тренера і цю філософію цього тренера, а не обирай вид спорту. Бо по більшій суті, карате все одно є інструментом для виховання в дитині тих чи інших вольових, силових і так далі, інших якостей, ніж просто от карате раді карате. Тому я рекламую більше наш підхід, нашу філософію, ніж якби сам вид спорту. Як це виглядає на практиці? От коли інші декларують, що ми виховуємо чемпіонів, ми декларуємо, що ми виховуємо лідерів. Наприклад, якщо зібрати всіх там каратистів найкращих, зібрати 10 людей в одній кімнаті, то все одно чемпіоном з них стане хтось один. І знову збирати 10 найкращих, і знову буде чемпіоном один. Але лідерами можуть бути всі 10.
Тому, якби виховувати чемпіонство і виховувати лідерство, трошки воно має якусь відмінність. Хоча в наш, ну, ми виховали дуже багато чемпіонів і області, і України. І тому в нас діти перемагають на змаганнях. Але сам підхід, коли, якщо в нас стоїть не то, що вибір, коли, що стоїть в пріоритеті завжди стоїть лідерство. Тобто дитину зробити лідером. Бо незалежно від того, яку вона професію собі в майбутньому вибере, якщо до цієї професії додати карате, вона буде або лідер ринку, або вона буде керівник тієї галузі, яку вона вибере. Наприклад, якщо в нас буде тренуватися маленька дитинка, яка потім захоче бути вчителем, то вона обов'язково стане заучем і директором, а можливо навіть там міністром освіти. Бо карате дає такі вольові якості і навики ставити, досягати цілі. Угу. Дякую за таку розгорнуту відповідь, Сергій. От ми на початку згадували, і ви теж розповідали, що ви є засновником мережі сучасних дитячих спортивних клубів «Клан». От розкажіть трошечки більше, будь ласка, про це, про свій проєкт. В чому суть, як це взагалі все починалося, розвивалося? Розкажіть, будь ласка, трішки більше. Колиска дитячого карате в Україні вона починалася з Млинова, якщо мене слухають люди, жителі СМТ Млинів, велике їм вітання. Це початок нашого старту, наших мережі наших клубів. Зараз клуб налічує 5 різних осередків в 2 областях. Тому зараз достатня кількість дітей, яка тренується, яка змагається. А все починалося з однієї групи в СМТ Млинові. Але в чому суть якби нашої філософії нашого клану? Чому ми назвали себе клан, а не якось по-іншому? Ми розуміли, що завжди рольова модель для діти взагалі як виховуються. В них має бути щось, з чого вони черпають рольову модель поведінки. І оцю рольову модель поведінки вони повинні десь бачити. І тому клан – це сім'я. І ми хотіли стати для людей такою сім'єю, де вони змогли би, ну, в когось, наприклад, немає брата, а хтось в клубі, вони получать тут купу умовно старших хлопців, які для них будуть якоюсь підтримкою. Комусь треба навпаки розуміти, як треба піклуватися про меншого. І в клубі, коли ти досягаєш більшого пояса, в тебе просто задача піклуватися про меншого і показати для нього приклад. І тому суть нашого проєкту – створити таку для наших дітей, створити для них таке ком'юніті, в якому вони могли б розвиватися. Бо завтра вони не з нами будуть там робити проєкти, чи робити бізнес, чи з нами там женитися, чи заміж виходити. Вони будуть своїми однолітками. Тому задача нашого проєкту – зробити оце глобальне ком'юніті, щоб діти з Рівного, чи Бучі, чи Гостомеля, чи Дубна – чи Львова, вони могли разом тренуватися, вони могли разом товаришувати і в подальшому разом робити якісь проекти, разом вчитися в інститутах і разом досягати спільного успіху за спільної підтримки. Тому ми впливаємо зразу не тільки на їхню технічну складову, а на їхні і моральні, і емоційні. І якісь такі даємо їм навик для успішності. Дуже дякуємо за відповіді. І ось вже таке одне з останнє запитання. Що б ви могли порадити людям, які зараз стоять на початку свого шляху? Можливо, це навіть дорослі, тому що я так розумію, що дорослі теж можуть почати цим займатися. Якщо ні, то можете мене спростувати. Що б ви порадили, побажали людям в контексті цієї теми? Да, дійсно, зараз дорослих теж багато наших. Вже ми вважаємося такі вже супердорослі, але вони не втратили всю свою любов до заняття спорту, карате саме. Хтось, можливо, в дитинстві мріяв цим займатися. І зараз я бачу, як
тати або мами разом зі своїми дітьми, в них в обох очі горять. І я би рекомендував би, перше, визначитися з пріоритетом. Тобто, для чого нам взагалі це єдиноборство? Якщо ми для себе оприділилися, що ми хочемо виховати успішну дитину, то тоді вибирайте персональний вид спорту, яким і є, в частності, карате теж є персональним видом спорту. Якщо у вас є запит все на лідерство для вашої дитини, на успіх, все тоді вам до нас. І є різні формати тренувань. Є формат офлайн в клубах, є формати онлайн тренувань, де, не знаю, там мама навіть, яка, можливо, навіть за кордоном з своєю дитиною, вона може навіть раді своєї дитини, і їй це буде цікаво, разом з сином тренуватися в онлайн карате і так само отримувати розряди. І це ще більше зробить якісь тісні відносини, ну, буде якісь общі теми зі своєю дитиною. Тобто завжди в сім'ї повинна бути якась така от більше тем, які об'єднують внутрі сім'ї. І от карате може стати такою темою, про що будуть разом спілкуватися там мама, батько, діти. Тому определяємося з пріоритетом. Якщо пріоритет – лідерство, все, значить, на карате. Вік від 4 до… немає верхньої планки. Формати 2 – офлайн, онлайн. Це чудово, насправді, що от дякуємо вам, Сергій, що ми подивилися на карате зовсім з іншого боку, який ви нам відкрили. Дякуємо за всі відповіді, які ви надали на наші запитання. Віримо, що ще з вами якось, можливо, поговоримо. Бажаємо вам гарного і головне – спокійного дня. Дуже дякуємо вам за розмову, до побачення, гарного дня. Я теж хочу побажати всім батькам, щоб вони виховали успішних, красивих, порядних, морально здорових, розумних дітей, щоб вони ними могли пишатися, і щоб ми всі ними пишалися цими дітьми, і щоб вся Україна пишалася вашими дітьми. Амінь, 100%. До побачення. Дякуємо. До побачення. Гарного дня. До побачення. Почуй справжній голос надії. Радіо